Я спинюся на політичному аспекті співпрацовництва з Євросоюзом. І можу почати з того, що викажу свої думки про былую політику Євросоюзу відносно Білорусі. Як відомо, вона ґрунтувалася на 12 умовах, які необхідно було виконати Білорусі для того, щоб широко розвивати співпрацовництво і політичне, економічне, і гуманітарне з Європейською Унією. Умови, безумовно, ґрунтуються на принципах Євросоюзу, на ягоних моральних цінностях. Але коли оцінити роки, які пройшли після того, як ці умови були сформульовані, то треба щиро сказати, умови моральні і мусять заховуватися цієї 12 умови надалі, але виніки, з моєго пункту глядження, худшей відмовні. Чому? Економічна ситуація на Білорусі погаршалася, реформування економіки не відбулося, Білорусь усе більше сідала на російську енергетичну іглу, супольність демократична не повеличувала свій вплив на громадство, і репресії повеличувалися. І, безумовно, оцінити той час до минулого року, коли тактика Євросоюзу змінилася, з моєї пункту глядження можна оцінити як неефективно. Некілька слов про відносини Білорусі і Росії. Ми, коли оцінюємо політичну ситуацію, не можемо про це не казати. Ці відносини формулювалися у основним проєктом, який відомий як проєкт «Союзна держава». З моєго пункту глядження, проєкт має мало шансів на реалізацію і фактично сьогодні заморожений. І перш за все тому, що батьки ставили перед собою різні мети. Росія ставила мету поступової інкорпорації Білорусі. Білорусь мала головні мети для себе. Це танні енергоноспіти, дотації з боку Росії і легкий доступ на російські ринки. Практично це усе. Коли різні мети, то і стратегія діяння, безумовно, різна. Сьогодні білоруський бок фактично не протягує реальної діяльності по побудові союзної держави. Росія пропонує перейти на відносини ринкові, що у сьогоднішньому стані, безумовно, ведуть до все більшої і більшої залежності Білорусі від усходнього сусіда. Росія 2011 року повинна повисити ціни на газ до сусветних, а ми не готові навіть до малих підвищок цієї ціни. Економіка не реформована, не конкурентно здольна і мусить відбутися термінова модернізація нашої господарки. Для обох боків формальне публічне спинення цього проєкту надзвичайно тяжке, тому що для російського боку це було б велика геополітична поразка, яка адресується і на політиці Росії у інших країнах. Для білоруського боку це кінець можливості хоча б часової, ще на кілька років, дотаційних підтримок з боку Росії. І я не бачу ніякої можливості у наших відносинах, окрім того, щоб перейти, врешті-решт, на реальні добросусідські відносини. Росія повинна залишитися стратегічним партнером для нашої країни, але все ж таки ми повинні жити у незалежних державах. Нова політика Євросоюзу. Усі ми видатно відаємо, на чим вона ґрунтується. Євросоюз пропонує Білорусі ще 5 постсоветським республікам. Пропонує широке співпрацьовництво, вельми різне, не тільки економічне, не тільки допомога у інвестиціях, технологіях, навчанні, ноу-хау, але так само пропонує ще і політичне співпрацьовництво. Можна лічити, що у перспективі, після уділу у програмі «Усходнього партнерства»,
Беларусь можа мець, калі выканае многія пераўтварэнні, добры шанс на уступленне ў Еўразвяз. З майго пункту гледжання лепшыя нават магчымасці параўнання з іншымі краінамі шасцёркі. Але перш за ўсё перашкодай сёння з'яўляецца аўтарытарны рэжым у нашай краіне. Для Евразвяза, безумовно, гэтая программа относно Беларуси мае свои мэты. Думаю, что мета номер один – это безпека Евразвяза, захование незалежности нашей краины, а яна под погрозой. Под погрозой в том смысле, что пазыки, которые мы берем у России, прежде всего, для того, чтобы захавать статус-кво, а треба реформоваться, а не заховывать статус-кво, гэтыя пазыкі носяць пагражальны характар, і па ацэнках, як вы ведаеце, МВФ, толькі ў гэтым годзе мы павінны пазычыць крэдытамі 10,7 мільярдаў даляраў. Гэта ўсё нас вядзе да тотальнай залежнасці ад адной краіны. Безумоўна, для Еўразвяза вельмі важна мець уплыў у гэтых шасці краінах, мець уплыў хаця бы параўнальны з расійскім. І я думаю, што можна шчыра казаць, што ідзе барацьба за такі уплыў, і для абодвух бакоў ён надзвычай важны. Адносіны ў апазіцыі, перш за ўсё палітычныя, да дыялога з Еўропай. Мы ўсе ведаем, што адназначна ўсе падтрымліваюць дыялог патрэбны.